Ми маємо свою державу, яка має право розвиватися так, як вона вважає за потрібно, цінувати свою культуру, цінувати свої традиції, мріяти про майбутнє, яке ми собі вирішили, а не хтось ззовні. От це і є незалежність. Ну, типу, державна, національна незалежність. А незалежність як людини – це твоє право приймати рішення, які ти вважаєш за потрібне і які співпадають з твоєю морально-етичною системою координат. І ось я намагаюся якось відстояти і наблизити нашу перемогу. Я бачу океан, і нещодавно, ходив по палубі стрімкого корабля. Починав я свою акторську кар'єру з Чернігівського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка як актор, а потім я вирішив розвиватися в напрямку режисури. У 14-му році доєднався до одного добровольчого руху в місті Чернігів. Там ще попрацював, ну, типу, послужив. А потім вже десь в 16-му році почав потихеньку повертатися в професію. Почав я з українського кінематографу. Повномасштабне вторгнення я зустрів в своєму рідному місті Чернігів. Відразу все зрозумів, що буде серйозна історія. Застосуванням максимум кількості сил та засобів з боку ворога. Ну і залишився в місті, далі там пішла робота невеличка. Я служив в Азові, я вмію все. Тобто ти вмієш вже обслуговувати і генератор, і таке інше. Касета. Останнім часом обстрілюють дуже цю територію. Це касетний боєприпас з РЗЗВ, коли розкривається, досить неприємна річ. Є у нас тема «Сталкером 2», оце будемо чекати. Це, за це мені не соромно і це я пишаюся цим. Коли вже почалася війна, я вже думав, все, ну типу, історія з «Сталкером» закрита, бо вона не має шансів на продовження. Ну, безпосередньо в контексті моєї участі в цьому проєкті. Але приходить час, і зі мною зв'язується, що типу, все, робота продовжується, ми майже там на фінальній стадії, і ви повинні там озвучити свого персонажа. У вас є така можливість? Була зроблена 3D-модель з мене, я відзнявся в декількох сценах, і звісно ж, там ще була купа сцен, які мав зніматися там протягом березня і середини квітня. Але повномасштабне вторгнення, там все це. Але хлопці взяли за основу саме мою модель, саме моє обличчя, мою пластику, мою фізику і зробили безпосередньо, просто ліпили мене з того, що було, то, що було знято. Це взагалі був новий досвід, тому що зйомки, скажімо так, ну там в стандартному там телесеріалі або кіно це один процес, а зйомки в комп'ютерній грі це зовсім інший, коли там навколо тебе купа камер, а на тобі ці датчики, які ну, типу, щитують твій рух, там постійна калібровка. Потрібно було, якщо там типа як тут твої дві камери, які захватують твій крупний план, твоє обличчя. І там така фішка є, що типу, ти повинен трошечки гіперболізувати, ти повинен працювати як маска, там, типу, як в античному театрі або як в театрі Кабукі, і ти повинен гіперболізувати свою міміку. А це для мене дуже, ну, для кіно це не дуже, ну, досить підходить, це підходить для театру, наприклад, і от в такому напрямку, як комп'ютерні ігри, мені було дуже цікаво. Коли там типу, реагуєш на якусь подію, там є такий акторський прийом, там ти реакція на подію, наприклад, там, і всипу там, типу, або там, типу, ти повинен дати емоцію там якогось агресії, там, типу, ну, таке інше. Ну, ти все утруєш. Типу, наприклад, в кіно, коли там середній крупний план, ти намагаєшся все це робити більш внутрішньо, там, за рахунок зору. А в комп'ютерній грі якраз міміка і пластика максимально розкривається. Вже повністю я бачив свою модель, ну, типу, вона схожа, в чомусь вона схожа. Я просто бачив текст, я не бачив сцени, що відбувається.
коли там в другу сесію вже почала вимальовуватися якісь там типу, сцени, коли я бачу себе, і ти такий вау, як це, блін, це, ну, ти починаєш бачити локацію, ти починаєш бачити сетінг там, і ти такий, блін, а ну давайте ще там. Типу кажуть там, Олександр, от зараз був класний дубль, говорю, давайте ще раз спробуємо, давайте ще будемо добиватися якоїсь філігранності, тому що там і навіть така ініціатива, що давайте ще раз, давайте дублік. І... Ну, не, як то, іноді там заходиш на серіал, ну ти там бачиш там сценарій, там команда, ну там дублік, ну там, а тут ти, наприклад, все, давайте домагатися максимального ефекту. В англійській версії там написано, типу, ну, головний герой свистить. Ну, ну що там, ну людина там в Британії, не знаю, ну, я кажу, ні, це не так було. Я кажу, може не будемо свистіти? Я кажу, давайте я вам зроблю так, як було тоді. Він такий, це, ну, це ж інша справа. Я пам'ятаю в дитинстві, що типу, мене не виходило свистіти, але я тренувався. Потім я засвистів і засвистів за художня відразу. Тому, там. Я можу розмовляти свистом. По-перше, Чернігів знаходиться в безпосередній близькості від зони відчуження, від Чорнобиля, Чорнобильської АЕС. Я пам'ятаю, 86-й рік досить добре, це я ще в школі вчився. І тому це майже така, типу, ну це локація, якою ти більш-менш знайомий. І по-друге, дуже цікавий продукт, який вироблений саме українською компанією. Нестандартний, непересічний і дуже цікавий. І ти становишся фанатом, стаєш фанатом цієї гри, і ти втягуєшся. Спочатку ти перший раз проходиш, другий раз проходиш, третій раз проходиш, а виявляється, що там декілька фіналів в першому сталкері, і ти затягуєшся, і тобі ти починаєш бути фанатом. Ми вже чекаємо, і вже чергове перенесення на 2 місяці. Сподіваюся, дочекаємо, але ми дочекаємося дуже якісного продукту, тому що, наскільки я знаю, там останнім часом було виявлені якісь недоліки, якісь баги, яких треба ліквідувати, щоб гра була максимально комфортною, максимально ефектною. Сюжет гри я не знаю, я знаю тільки лінію свого персонажа і що пов'язано буквально з діями мого персонажа і що його оточує. У мене було таке застереження внутрішнє, що типу, якщо я буду залучений в Stalker 2, то можливо мені буде не цікаво грати, але я займаю якусь типу, ну, типу, якийсь невеличкий якийсь обсяг в цій грі, а гра набагато, це ціла вселена, ціла планета. І в Азові є теж люди, які слідкують за грою, починаючи з першої гри, там, і з другої, і з третьої. І очікують вихід, і всі вже теж оновлюють комп'ютери, чекають. Періодично підходять, типу, Саня, ключі є від гри? Ну, типу, я кажу, пацани, немає, блін. Типу, ну, якась пробна версія є, я кажу, можливо, є, але в мене немає. Це складно будувати плани, коли йде така страшна війна. Ну, ти не знаєш, коли це закінчиться, по-перше, і чи доживеш ти до перемоги. Все відбувається досить миттєво і... складно. Тому ти нічого не плануєш. Ну, намагаєшся не планувати. Звісно, є якісь мрії, якісь там. Але ти живеш тут і зараз, і сьогоднішнім днем.